не передбачено. Отже, В'ячеслав Сівчик з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, добрий день, ми вас раді вітати. Добрий день, так само вельми рада вас привітати. О, ми вже вас добре чуємо. Хочеться безумовно говорити сьогодні про ситуацію, яка відбувається навколо Білорусі. Як ви бачите, наскільки оця авіаблокада найперше, наскільки ті заяви європейської спільноти сьогодні боляче чи не боляче вдарять по Лукашенку і по країні загалом? Ну, по-перше, треба мусить отказати, що відбулося останнім часом. Я звертаю увагу, що в тим самоліті, який летів міжнародним рейсом Афіни-Вільня, із якого був захоплений Роман Татасевич, летіло так само 4 громадянина Російської Федерації, які зникли в аеропорту Мінська. Я кажу, гэта дзеля чаго, тому що все показывая на то, что это была не только операция, якую проводил Лукашенко, это зрозуміло, лишь проводили это спецслужбы Российской Федерации. И мне здається, что вот та реакция, якая была натуральная по захопу самолета, и она как раз идет снова на корысть Москвы, потому что мы бачим, что Белавия практично мает все шансы стать российской компанией, и мы бачим, что белорусы вымушены будут про Москву летать по всему свету. Это не означает, что санкции супер лукашенковского режима не потребны, они не потребны. А лишь вот эта ситуация, она показывает вельми четко ту небезпеку, коли вводятся санкции только супер режима Лукашенки. Обовязково необходимо, абсолютно необходимо вводить санкции супраць краіны-агресора Российской Федерации. И это вельми серьезно, потому что вот те санкции, которые были введены по этому террористичному акту, который провел режим Лукашенко, они лежали на поверхности, они должны были быть такими. А лишь далее будет горше. Вот там ставилось как раз питание о будовництве «Полночного потока-2», что категорично треба спынить менавіта по факту захопа лукашенко-путинской банды вот этого самолета, який летел по маршруту Афіни-Вільня, и вынику чого Роман Протасевич был зневоленный. Тут вельми важный момент еще есть, что просто стратегии в отношениях до Беларуси, на великий жаль, сбоку Захода не хнуя 27 годов. То же самое натурально и в Украине, потому что Украина, она только периодично пригадывая, кто ее полночный сусед. И вот, коли говорить стратегично, то та трагедия, якая отбывается в Беларуси, а в Беларуси реально отбывается трагедия, и гуманитарная, потому что людей просто забивают. Сегодня отбывается развитание на родине с героем Беларуси Витальдом Ашурком, який был закатаваный в лукашистской турме, причем по всех канонах вот этих ГБшных сталинских репрессий, коли еще ахвяру репрессий засюда в нечем обвиновачивают. И на великий жаль, это не только гуманитарная катастрофа, что само по себе страшно было. Нелька, как людей забивали в 21-м столетии. Вот. Это еще то, что не треба забывать, что войски Российской Федерации, которые растягнуты от Балтики до Черного моря, и они имеют одинное керование. И натурально мета Москвы – просунуть свои войски на 700 километров на запад. И это страшно и для Беларуси, и натурально для Украины. Ну, то да. Пане Вячеславе, а я, от, знаете, про что хочу спитати? Вчера министр российский Лавров, так підтримуючи Белоруссию, він сказав про те, що ми завжди готові підставити плече в разі, якщо будуть атаки ось такі на Білорусь. Ми прекрасно розуміємо про оце союзництво, про це партнерство, але чи не станеться зараз так, що Лукашенко, ну, кинеться в обійми Путіну і відбудеться ось цей тотальний такий аншлюз, інтеграція і загалом, ну, навіть не хочу говорити про те, що об'єднання двох держав в одну, але чи може поглибитися ось ця ситуація?
Натурально. Ну, по-перше, не Білорусі допоможе Лавров, це зрозуміло. А він допомогти хоче тільки той бандой, той банді, яка незаконно керує в Білорусі. Лукашенко це зовсім не Білорусь. І це вже видовочно по тих подіях, які відбуваються останні 9 місяців. Олег, я звернув увагу вашу на саме головне. Сам сценар от цього виборчого фарсу, який відбувався в 2020 році, це і було примушення до так званої глибокої інтеграції. Там у Лукашенка не було ніяких інших варіантів, окрім Росії, і от це ми зараз, на великий жаль, і відбувається. Але ви ж не забуваєте, що влада цього чоловіка над Білорусі вже 27 років, і в нього давно вже вільно зроблено було шмат того, за що його треба судити. Я нагадав би, що і лідери опозиції, Гончар, Захаренко, вони зникли, це значить, їх просто забили в далекому 99-му році, ще в тим стагодзі. І таких кримінальних речей, які зробив особисто Олександр Лукашенко за ці роки, накопилося вельми багато. Тому, і ще раз підкреслюю, це єдина лукашистсько-путінська банда, і хоча й за все, ось, в історії з цим самолітом, там були задіянні от ці всі Петрови і Башірови, для того, щоб після Лавров зробив ось таку заяву. Але ж тут виникає ще одне докладне питання, а що робити в цій ситуації в Україні, в самій Україні? Бо, натурально, я судовно ведаю, що приятелі Білорусі, люди, які вельми добре ставляться до білорусів, це абсолютна більшість і в українському громадстві, в українському суспільстві, і в українській владі, тому що ми справді родні і близькі народи, і я розумію, що багато хто з українців сьогодні вельми хвалюється за те, що відбувається в Білорусі. Ви ведаєте, звісно, немагчима за короткий термін зробити те, що треба було робити годами. Але ж я вже не хотів би, щоб от ці події, які сьогодні відбуваються на моїй батьківщині, вони примусили Україну створити некий державний інститут, який би стратегічно займався Білоруссю. І я лічу в зв'язку з тим, що от відбувається сьогодні, я ще раз підкреслюю, це і гуманітарна катастрофа, тому що про які права чоловіка можна в Білорусі казати. Це і геополітична небезпека, яка не тільки для України, не тільки для білоруського народу, не тільки для країн Балтії, не тільки для Польщі. Я маю на увазі, в першу чергу, звісно, це турбувати мусить сусідів Білорусі. А ж це геополітична катастрофа може бути і для всієї Європи, тому що коли зникають війська супроти інших військ, а це обов'язково відбудеться, коли російські війська все-таки будуть офіційно в Білорусі весь час, то зникає погроза третьої крестичної війни. Так ось, тут просто терміново треба створати некий інститут Білорусі при президенті України, наприклад, чи при іншому владним серйозним таким системі, так? Для того, щоб все-таки почалася розпрацовка вже і у вас, яка мусить бути політика України в відносинах до свого повночного сусіда. Тому що повночний сусід у вас все-таки Білорусь. У нас свої хвилювання, пане В'ячеславе, чому? Бо ми прекрасно розуміємо, чому так сильно хоче цього об'єднання, цього аншлюзу з Білорусі Росія, бо вона би хотіла розміщення ще більшої кількості своїх військових баз на території вашої батьківщини, а у нас це тисячі спільного кордону, і для нас це дуже тривожна ситуація насправді. Чи може піти Лукашенко, допоки він нібито не давав такої згоди на ось це посилення військової присутності Росії на території Білорусі, в форматі там кадрових своїх військових, казарм і всього іншого. Але чи можливий це реально варіант? На великий жаль, цей варіант, що він не тільки реальний, а ось менавіто те, що відбувається останні 9 місяців, це якраз реалізація цього варіанту. І я ще раз підкреслю, що я лічу, що Білорусі сьогодні керує лукашистсько-путінська банда. Чому путінська? Тому що практично всі генерали силових структур, які є в Білорусі, і вони непосередньо зав'язані на Москву. Там у нас, справді, в країні вельми тяжка ситуація, нема часу це все тлумачить, але ж це правда. Там є генерали, які вже давно
про Лукашенко кажуть, що він лох, для їх Путіна це все. Це трагедія. Але ж натурально, коли ця банда стане путінсько-лукашистською, то тоді будуть і військові бази, і такі можливості є. Але сам Лукашенко, і він судово розуміє, що при таким раскладі, і він губляє особисту владу. Тобто, на сам реч, в цій банді йдуть якраз зараз розборки на конт ієрархії по Білорусі. І це жахливо, тому що це банда цільна, і маючи ГБшний, вона при будь-яких розкладах нічого доброго принести білоруському народу не може. Я звернув би вашу увагу іще те, що в Україні все-таки достатково шмат уже експертів по Білорусі. Це і були амбасадори України в Білорусі, які натурально розуміють, що відбувається і сьогодні в нашій країні. Ну, це і Роман Безсмертний. Mm-hmm. Ось. І пан Ліховий. І я думаю, що от все-таки вертаючи вас до своєї пропонови по інституту Білорусі, треба, ну, коли не інститут створати, але ж каб ширеє привлікалися менавіта ті люди, які і ведують особисто Лукашенку, і розуміють, що таке імперська політика Москви, для того, каб йшли адекватні коментарі того, що відбувається в Білорусі. Тому що я підкреслю, те, що зараз от робиться, тим ліку з заходнього боку, це в першу чергу емоції, це реакція частково. Вона докладна, частково недокладна, як завжди буває, коли нема стратегії, так? На ті страшні події, які відбуваються в моїй країні. А ж от ці емоційні політичні рішення, вони мають завжди як плюси, так і мінуси. Ось чому треба мати стратегію і Україні, от терміново просто, в короткі і вільні терміни. Треба це зробити так само для себе. Пане В'ячеславе, от ви зараз перебуваєте в Польщі. Скажіть, будь ласка, яка там реакція на всю цю ситуацію? Чи якось активно вони це обговорюють, чи якось висловлюють своє занепокоєння цими всіми подіями, які сталися? Абсолютно. Більш того, тут Польща і Шевельня серйозно во все це зав'язано, тому що Роман Протасевич, він же був в Польщі, коли денежный человек, журналист. И, кроме того, не забывайте, что режим Лукашенко, и он взял закладников, бо в Беларуси сегодня несколько тысяч политвязнов, за яких официальный статус мают крыху больше 400 человек. Так само трагедийная ситуация, лишь нема часу рассказывать, чему политвязнев тысячи, а признаны за их сотни. Вот. Так вот, сирот политвязнев есть и все керавництво звездко-поляка в Беларуси. Тому что у нас дві є організації, які представляють національну меншість громадян Республіки Білорусь польської національності. Це провладна структура, тому що його ще не зареєстрований зв'язок поляків у Білорусі, і все керівництво цього зв'язка так само захоплено в якості закладників і з'являється політв'язнями. Це і Анжеліка Борис, і Анжей Пачобут і інші колеги, яких ми судово ведаємо, тому що ми разом в Білорусі змагаємося за право білоруського народу мати можливість вибирати владу, за інші права і свободи. Тому Польща абсолютно не зацікавлена в той політиці терору і репресії, яку сьогодні проводить лукашистсько-путінська банда. І натурально вот это идеяние опошнее и по политвязнях, и по захопу самолета выкликает осуждение, и Польша потребует, все-таки была распространена и стратегия, что наугул робить. Я думаю, что вот как раз ближайшие наши соседи, это країни Балтії, Польща і Україна обов'язково мусять координувати свої дії в відносинах до режиму Олександра Лукашенка. З цього може бути і почнеться стратегія, що робити в той ситуації, яка склалась в Білорусі. Я, наприклад, цілком підтримую дії мера міста Ріги, які
просто откинув нав'язаний Москвою червоно-зелений стяг білоруському народу. І на гете місце під час чемпіонату світу був вивішений наш національний червоно-білий стяг, який заборонений в Білорусі висілками Лукашенка. Путінської банди, але ж білоруський народ все одно веде змагання, він веде змагання менавіта під цим стягом. Це так само показчик того, що треба робити. Я звертаю увагу на те, що одразу за свой флаг заступився Лавров в Москві. Тому що це стяг не білоруського народу. Це стяг лукашенко-путінської банди, під яким вони зараз забивають, збивають, арештовують білорусів. От керунку, що треба підтримувати Білорусь, треба підтримувати білорусів і мусить розпрацьовуватися стратегія того, що треба робити. І відсюль вже мусить виходити тактика конкретних санкцій, тактика тих кроків, які мусить робити демократичний Захід, щоб не було страшної з'яви відбудови Північної Кореї в центрі Європи. Так, дуже ми вам дякуємо, пане В'ячеславе, що ви до нас доєдналися. В'ячеслав Сівчик, голова руху «Солідарності разом», до нашої розмови доєднувався. Я нагадаю, що це білоруський політик, який нині перебуває у Польщі.